Голова обласної ради Володимир Чубірко призначив на посаду директора Закарпатського обласного угорського драматичного театру Едіну Шін. У ці важкі часи важливо приділяти відповідну увагу і закладам культури та їх функціонуванню. А для цього необхідно, аби установами керували кваліфіковані особи, вважає голова облради. Війна, яка сьогодні є в Україні, так і в центральній Україні, звідки біжуть до нас маса біженців, в тому числі й театри, вони мають розуміти, що тут є острівець стабільності і мають на практиці бачити, як різні національності між собою взаємодіють і працюють. Так сталося, що якби ми це сьогодні не зробили, театр залишився би без керівника. Ми давно це планували робити. Звичайно, війна забирає багато часу і сил і від обласної ради, від депутатів обласної ради, але сьогодні ми це зробили для того, щоб керівник театру міг повноцінно підтримувати своїх колег з ходу, з центру, щоб жителі нашої великої держави бачили і розуміли, що Закарпаття – це край, де є Україна, де є стабільність, де різні національності між собою взаємодіють, живуть і разом допомагають один одному. І таку ж саму допомогу сьогодні отримують і жителі центральних східних регіонів, і в Берегу, і в Ужгороді, і тому же Вілку, і будь-якому селі, селищі, де би проживали українці, угорці і інші національності, які в Закарпатті. І важливо, щоб керівник може робити ті чи інші кроки і показувати, що лише в гармонії національності між собою це є запорука миру в державі. Досі Берегівським театром керувала тимчасова виконувачка обов'язків директорка Клаудія Бірта. Проте термін її діяльності завершився 10 березня. Тому призначення нового директора стало вкрай необхідним, аби заклад міг функціонувати. Для належної роботи будь-якого закладу потрібен керівник з відповідними повноваженнями. Сьогодні це питання вдалося вирішити і в Берегівському театрі. Розпочинати роботу доведеться у надзвичайно важкий період, адже через війну театр не дає вистав. Але ми плідно працюємо, облаштували тут пункт прийому переселенців, де розміщуємо театралів із Києва, займаємося їх забезпеченням. Але плануємо і майбутнє. Думаємо, як продовжувати роботу театру. Сподіваємося, що якомога скоріше зможемо запросити глядачів на вистави. Хоча, коли говорять гармати, музи мовчать. І зараз це не найважливіше, але ми плануємо майбутнє і майбутні прем'єри. Трупа планує представити прем'єру нової постановки наприкінці квітня.